Тернопільщина, Дністровський каньйон, сплав на катамаранах. Ми тут не одні, є ще люди з Кривого Рогу. Доброго дня! Привіт, Кривий Ріг! Бачили ще харків'ян, надзвичайно мальовнича місцевість, протяжність нашого туристичного маршруту 23 кілометри і будемо сплавлятися приблизно 5 годин. Обіцяють зробити це з зупинками. Ми вже вивчили першу команду, як правильно сплавлятися. Для цього варто опустити весла вниз і на команду раз протягнути їх по воді. Надіємось, сплав буде успішним. Чудернацько! Гаврі, захопливі. Дуже гарно, дуже спокійно, тихо. Багато чудових місць, водоспадів, скель, стежинок дуже гарнюніх. Лазимо, де тільки можемо, нам подобається. Дністровський каньйон утворений річкою Дністер і розташований на межі чотирьох областей – Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької. Ми стартували із села Берем'яне Бучацького району, біля підніжжя Червоної гори. Свою назву гора отримала не просто так. У камінні великий вміст заліза, тому вона справді червонуватого кольору. Повертаємося до Дністра. Команди сплавлялися на великих надувних лодках-катамаранах. Кожен з учасників мав обов'язковий атрибут – весло та надувний жилет. А ще на всіх катамаранах був інструктор, який командував процесом та розповідав про мальовничі місця Дністровського каньйону. Він розповів, сплави бувають одноденними, а бувають і п'ятиденними. Про своїх туристів тут дбають, місця красиві покажуть, ще й козацькою кашею нагодують та пригостять хріновухою. Сплав Дністром. Рафтинг Дністром, він відноситься до екстремальних видів туристу. Хоча це екстремальний вид туризму, але він є безпечним. Він є безпечним, сплавлятися можна як і молодим, так і сім'ям, великим компаніям, також і дітям, під доглядом батьків. У нас сплавляються діти від 3 років, це не є проблема. Всі ми забезпечимо рятувальними жилетами. Річка Дністер є спокійною, наразі перекатів немає. І це відпочинок доволі безпечний, цікавий, пізнавальний. Дністровський каньйон – мальовниче місце, а красивий краєвид, кажуть лікарі, заспокоює. Полюбуватися природою матимуть можливість наші військові. Проходити реабілітацію на берегах Дністра будуть бійці АТО, кажуть в Тернопільській обласній раді. Загалом розвиток туризму на Тернопільщині – це додатковий дохід у бюджет міст. Відтинок Дністровського каньйону, який є власне на території Тернопільської області, він є найбільш таким красивішим, цікавішим. Цей наплив туристів, який і так вже є доволі немалий, він постійно збільшується і нам постійно допрацьовувати, дооблаштовувати інфраструктуру на Дністрі. А ми розуміємо, що всі гості, всі туристи, які приїздять до нас, вони користуються різними послугами і вони залишають тут свої гроші, бо власне туризм – це і мета залучення коштів для органів місцевого самоврядування. До слова, оскільки Дністровський каньйон знаходиться на північній стороні України, то там дещо тепліше, ніж у Тернополі. Коли у нашому місті падав дощ, у Бучацькому районі було сонячно, цвіли ромашки, полуниці, а на прощання нас потішила веселка.